Мандрівний фестиваль польського кіно «Бо» у Тернополі вже вдруге. Цьогоріч розпочався 30 листопада. А із 3 грудня фільми можна подивитись не лише у Перемозі чи в Палаці кіно, а й у Тернопільському педуніверситеті, де відбувається тиждень польського кіно. Фільми показують мовою оригіналу із українськими субтитрами. У нас в університеті відбувається перегляд лише частини цього кінофестивалю. Це документальні фільми, які піднімають актуальні питання по історії і дають можливість нашим студентам їх перегляді зрозуміти особливості польської культури, традицій, звичаїв. Краще зрозуміти поляків, краще зрозуміти, чому такі події відбувалися в історичних процесах на території Галичини і за кордоном України. Наш доробок – 6 художніх і 14 документальних фільмів. Ми їх в Україні показуємо вперше. Відкрили фестиваль журналістським розслідуванням Аніти Гаргас «10.04.10» про обставини загибелі президента Польщі Леха Качинського в авіакатастрофі під Смоленськом. Я пам'ятаю, як сталася ця трагедія, і по телебаченню, в інтернеті було досить багато інформації, і розібратися, що там трапилося, що там насправді трапилося, було дуже важко. І сьогодні студенти мають таку можливість побачити це не очима українців за кордону, а очима поляків, як вони ставляться до цієї трагедії, як вони її пояснюють. Фільми фестивалю «Бо» для українського глядача – прем'єра. У Тернополі їх можна подивитись до 9 грудня.